Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні. При мікрофоні Наталя Соколенко, і я розпочинаю черговий епізод нашого проєкту «Фейк-контроль». Днями західні медіа опублікували інтерв'ю із колишнім генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом, у якому він поділився своїми спогадами про початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Російські пропагандисти вирвали із контексту фразу про те, що в перші дні війни український президент Володимир Зеленський ховався у бункерах від російських убивць. Ця цитата вже встигла стати підґрунтям для поширення нових фейків про нібито бункерного Зеленського і подається як доказ начебто слабкості та страху українського президента. Чому Росія вдається до таких особистих прийомів проти Зеленського, як при цьому намагаються використати імена міжнародних авторитетів, а також як змінилася методика російської дезінформації у 2024 році порівняно із попередніми роками? Про ці та інші питання ми поговоримо із експертом Максимом Віхровим, аналітиком Державного центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Отже, почнімо із фейку про те, що Зеленський нібито ховався від російської армії у бункері кілька діб. То на Заході, то за кордоном, на початку повномасштабного вторгнення, і буцімто до нього неможливо було додзвонитися. Про це нібито зізнався екс-генсек НАТО Столтенберг, за словами російських пропагандистів. Це трохи нагадує історію про російського бункерного діда. Як можна пояснити таку активність пропагандистів, враховуючи широкий горизонт дезінформації часів Великої війни? Пояснює Максим Віхров. Взагалі фейки про Зеленського в бункері почали активно вкидатися в наш інформпростір якраз в перші дні повномасштабного вторгнення. Саме тоді активно поширювався фейк про те, що Зеленський нібито знаходиться десь в бункері в Західній Україні, чи навіть уже в Польщі. Це робилося з метою деморалізувати українців, дезорієнтувати цивільних і військових. Мовляв, от вище керівництво країни десь розбіглося, заховалося, вас кинули, ну, тому здавайтеся і все. Такою була на той момент задача російської пропаганди. Але тоді наша влада ефективно продемонструвала, що ніхто нікуди не втік, і про цей фейк надовго забули. Вдруге тема оцього бункера Зеленського спливла вже 10 жовтня 2022 року після того масованого обстрілу Києва. І тоді російська пропаганда намагалася посилити паніку в українському суспільстві, знову повторила цей фейк про те, що Зеленський в цей час нібито ховався в секретному бункері там десь в Західній Україні. Але тепер ось знову про цей бункер російська пропаганда згадала, і цього разу вже трошки інша відбувається інформаційна операція. Російські пропагандисти не стали нічого там мудрувати і просто перекручено переказують статтю з Financial Times, інтерв'ю Столтенберга, де він якраз розповідає про перші дні повномасштабного вторгнення і про свій досвід спілкування з Зеленським. І користуючись тим, що більшість людей вони не будуть читати перше джерело, яке доступне за платною підпискою на це видання, матеріал англійською, тому перекладати навряд чи там люди його будуть, вони поширюють просто перекручені слова Столтенберга, нібито він скаржиться на те, що в перші дні Великої війни Зеленський десь пропав, що до нього було неможливо додзвонитися і так далі. Хоча насправді він такого не каже, він дійсно каже, що да, були проблеми зі зв'язком. Підкреслюю, що він якраз недооцінив Зеленського, тобто в позитивному сенсі. Ну, а що стосується теми там бункера і зв'язку, то ну, ми всі можемо пригадати обставини перших днів повномасштабного вторгнення, коли заходи безпеки вживалися ну, безпрецедентно високі. Коли росіяни наближалися вже безпосередньо до Києва, потрібно було діяти максимально обережно. Тому те, що керівництво країни перебувало десь захищених місцях, це зовсім не сенсація і це не є дискредитуючим фактом.
Але росіянам дуже важливо розганяти цю тему для того, щоб перебити мемчик про самого Путіна, якого називають оце бункерним дідом. І ми чудово пам'ятаємо, чому до нього приліпилося це прізвисько, тому що ще в часи коронавірусу там Путін сидів за 5-метровими столами, да, зі своїми співрозмовниками, ховався в цих своїх стерильних сховищах, і навіть з початку повномасштабної війни продовжує ховатися в безпечних місцях. Тому що не почувається господарем становища, яким він хоче себе показати, і от власне для того, щоб перебити цей мем про бункерного діда, російська пропаганда вигадує такі фейки, вкиди про бункерного Зеленського. Але як бачимо, такі мемчики не дуже стають вірусними. Чому пропагандисти використали ім'я генсека НАТО Столтенберга для посилення своєї дезінформації? Наскільки важливою є роль міжнародних авторитетів у таких фейках, говорить Максим Віхров. Це абсолютно класичні прийоми поширення дезінформації. Будь-яка дезінформація, яка якось підверстана до якогось знакового відомого імені, вона краще розходиться. Ну, це закони функціонування там соцмереж, інформаційного простору загалом. Власне, наприклад, чому вигадують, що там Зеленський нібито купив там віллу Геббельса? Геббельс – це такий одіозний персонаж, який всім відомий, який запам'ятовується. Так само ж випускаються варіації фейків про те, що там Зеленський, нібито чи його родина купили якусь там нерухомість, там то у Стінга, то десь там по сусідству з Анджеліною Джолі. Тому що ці імена селебритіз, вони дозволяють цьому фейку краще розходитись. Тобто це дуже такий практичний прийом. Що стосується Столтенберга, тут ще інший момент, оскільки всі ці фейки насправді спрямовані переважно на українську аудиторію, передусім на українську, то Росії дуже важливо переконати українців, що, мовляв, західні партнери НАТО і так далі, вони вже зневажають Зеленського, що вони готуються його там якось прибрати чи змістити. Тобто, що насправді вони вже втомилися від України чи від Зеленського, то що вони не задоволені нашим вищим політичним керівництвом. Тобто авторитет Столтенберга використовується для того, щоб атакувати Володимира Зеленського. Крім того, що стосується саме російської аудиторії, у них же також проробляється оцей наративний трек про те, що, мовляв, Захід готується кинути Україну, чи там вже кинув Україну, що західні, як вони кажуть, там колонізатори зневажають Україну і дурних українців, які воюють за їхні інтереси. Тобто, це працює і в той бік. Загалом нічого нового, нічого оригінального. Які методи використовує російська пропаганда, особливо з огляду на фейк про Зеленського? Чи помітні зміни в тому, як російські пропагандисти створюють і поширюють неправдиві фейки цьогоріч у порівнянні з попередніми роками? Відповідає Максим Віхров. Зміни тут скоріше технологічні, ніж методологічні. В принципі, в 22-му році склалася та система от російської дезінформації, поширення російської дезінформації і спосіб виготовлення російської дезінформації, який функціонує без особливих фундаментальних змін і сьогодні. Просто ці фейки, вкиди клепаються за одним і тим же шаблоном протягом років. Інша справа, що змінюються технології і деякі технічні підходи. Тобто, наприклад, російська пропаганда зараз вже починає використовувати там штучний інтелект не тільки для того, щоб робити там діпфейки. Діпфейки – це ж не нова технологія. А ось штучний інтелект дозволяє швидко, наприклад, робити якісь картинки пропагандистського характеру, маніпулятивні якісь картинки, відео і рухомі зображення, які покликані підірвати моральний дух українців, там донести якісь російські наративи. Те саме стосується ботоферм, які працюють уже більш технологічно. Це вже не ті часи, коли вони писали там про пекельні борошна, да? А ми сміялися з цього. Вони вже пишуть українською мовою і часом досить непоганою, от яку важко відрізнити від мови звичайної людини, носія. І вони вивчають алгоритми різних соціальних платформ. Насамперед потрібно слідувати правилам здорового глузду і бути
Уважними до того, що ми споживаємо. На жаль, зараз головна проблема полягає не в тому, що якісь фейки чи вкиди зроблені, ну, так, настільки майстерно, що їх прям неможливо відрізнити від достовірних матеріалів. А проблема полягає в тому, що людина, коли вона гортає там стрічку новин, там стрічку соцмереж, вона настільки мало затримується на кожному матеріалі, що вона, в принципі, не замислюється про те, що саме вона побачила. Наприклад, той самий TikTok, який чудово створений під те, щоб людина просто гортала його і постійно дивилася коротенькі різні там відео. І насправді в неї просто немає часу, і вона не дає собі роботи якось задуматися про те, наскільки вони достовірні. От, і де вони зняті, і що на них показують, скільки релевантні факти. Тому краще довіряти тій інформації, яка потрапляє до нас достовірних джерел. Тобто це медіа, які працюють якісно, які мають авторитет, які знаходяться там в списках авторитетних медій. Ну і звісно ж, ми повинні бути в курсі того, що повідомляють офіційні джерела, повідомлення представників влади, це повідомлення державних органів і так далі. Ми повинні розуміти, що це от є те джерело тої первинної інформації, на яке ми дійсно можемо покладатися. Та інформація, яка є перевіреною, яка є офіційною і яку можна брати до відома. Це такі правила здорового глузду. Тобто бути уважним, розуміти, що інформація, яку ми споживаємо, вона має значення, тому треба бути розбірливим. Ми слухали думки та поради Максима Віхрова, аналітика Державного центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. І для того, аби зловмисники мали менше шансів отримати доступ до ваших даних, звучить рубрика «Фейк-контроль» на українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну безпеку. Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.